значну кількість спорів, які розглядають у судах, це є спори, що пов'язані з розірванням шлюбу. До них відноситься саме розірвання шлюбу, саме вирішення питання аліментів, вирішення питання розподілу майна та щодо подальшого проживання дитини. Є два варіанти процедури вирішення питання розірвання шлюбу. Перше – це через органи реєстрації актів громадського стану, а також у судовому порядку. Така заява подається одним із подружжя до органів реєстрації актів громадського стану у випадку, якщо немає неповнолітніх дітей або якщо жінка не є вагітною. Перше, що варто зазначити, що якщо є дитина до 1 року, то така процедура є неможливою, враховуючи те, що законодавець зазначив заборону по розірванню шлюбу за такою умовою. Позивна заява про розірвання шлюбу подається до суду за місцем реєстрації відповідача. У позивній заяві необхідно зазначити саме реєстрацію відповідача, потім питання щодо дітей, з ким вони будуть потім проживати після розірвання шлюбу, питання щодо аліментів, якщо це необхідно, або іншого вирішення участі одного із батьків у вихованні дитини, а також питання розподілу майна, якщо це необхідно. Варто зазначити, що у судовому порядку до позивної заяви про розірвання шлюбу необхідно долучати оригінал свідоцтва про шлюб. Що стосується судових витрат, то судові витрати на сьогоднішній день покладаються на позивача, потім вони будуть розподілені пропорційно відповідно до вирішених вимог судом, але на сьогоднішній день сума складатиме 20% від мінімального прожиточного мінімуму громадян. Це близько 850 гривень. Що стосується взагалі процедури розірвання шлюбу, то вона є нескладна. І тому звертатися до надання правової допомоги, до адвокатів або інших органів є необхідним тільки у випадку, якщо є якась специфіка або якісь складні наслідки або якийсь спір, який не дає можливості вирішити таке питання самостійно.